Увага представлена презентація дисципліни безпека дорожнього руху. Дана дисципліна викладає Личов Дмитро Олександрович, кандидат технічних наук, доцент кафедри автомобільного транспорту та соціальної безпеки. Метою навчальної дисципліни є створення у студентів необхідного обсягу знань, вмінь і навичок, необхідних при визначенні і аналізі проблем із організації безпеки дорожнього руху шляхом вивчення узагальнених видів існуючих методів із організації регулювання дорожнього руху. Дисципліна вивчається протягом одного семестру, виділяється три кредити, передбачені як лекційні, так і практичні заняття, підсумковим контролем є залік. Також метою дисципліни є вивчення характеристик погодно-кліматичних дорожніх умов руху, транспортних потоків і планування параметрів міста, законів України, державних стандартів і будівельних норм. Нормативні документи з метою наукового обґрунтування технологічних і проєктних рішень і заходів, пов'язаних із удосконаленням існуючої схеми організації і регулювання дорожнього руху на магістралях швидкого руху. Структура курсу передбачає розгляд закону України про дорожній рух, що визначає правові та соціальні основи безпеки дорожнього руху з метою захисту життя та здоров'я громадян, створення безпечних і комфортних умов для учасників руху та охорони навколишнього природнього середовища. Також розглядаються питання регулювання суспільних відносин у сфері дорожнього руху та його безпеки, визначає права, обов'язки і відповідальність суб'єктів, учасників дорожнього руху, міністерств, інших центральних органів державної виконавчої влади, об'єднань, підприємств, установ і організацій, незалежно від форм власності та господарювання.